Аргентина передала Україні два гелікоптери Мі-171Е, які раніше були замовлені у Росії, повідомляє Financial Times. У своїй дипломатичній стратегії Мілей надає перевагу альянсам з країнами, які захищають свободу, зокрема, США та Ізраїлем, які він відвідав на початку цього місяця, а також Україною, якій передав два військові гелікоптери російського виробництва. Початок розгляду можливості передачі Україні цих гелікоптерів був оголошений в грудні. За деякими звітами, США запропонували включити залишкову вартість гелікоптерів у розрахунок перших платежів за купівлю Буенос-Айресом винищувачів F-16 з данського арсеналу. Гелікоптери з номерами H-94 та H-95 були виведені з експлуатації після досягнення своєї ресурсної межі та проведення планового капітального огляду. Угода на постачання двох російських Мі-171Е була підписана з Рособоронекспортом у серпні 2010 року в Буенос-Айресі. Це була перша покупка техніки російського виробництва для Аргентини, оцінена у 20 мільйонів євро, включаючи навчання аргентинських льотчиків та технічних фахівців. При купівлі передбачалася опція на ще три гелікоптери, яка так і не була використана. Головною метою Мі-171Е було забезпечення припасів на аргентинських станціях в Антарктиці та проведення пошуково-рятувальних операцій. Тому обидва гелікоптери були забарвлені в яскраві оранжево-білі кольори та обладнані відповідним рятувальним обладнанням. Укладання контракту на планове технічне обслуговування було відкладено через пандемію COVID-19, а потім і через санкції проти Росії. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.